коли вони в Бучі різали дітей, гвалтували жінок вагітних, вбивали всіх, кого бачили, коли стріляли по жилим домівкам, там, де були діти, люди, коли люди кричали, що не треба нічого, не треба вбивати нас, коли вони нашому військовому відрізали голову за те, що він сказав «Слава Україні», так? Розстріляли. Одного розстріляли, другому відрізали голову. Коли він кричав, що мені дуже боляче, не треба, але вони ще кажуть, ти що, ніколи голову не відрізав? Це було дуже жорстоко. Я... В Ізюмі, коли вони розстріляли гуманітарну допомогу... Коли люди дуже... чіпляли на автівки над... Це надпис «Діти», але вони все одно розстрілювали їх, їм було не шкода, їм було все одно, кого стріляти, кого не стріляти. Дуже багато поганого залишилось після них в пам'яті. Руського миру, скажімо так. Так само з зґвалтуванням. Пам'ятаю бабусю, якій за 90 років вона розказувала, що її зґвалтували. Хотіли відрізати людині голову, це що, і всі... місця похоронення просто десь кидали людей. Це найгірше. Коли про це розмовляю, то мені важко про це говорити, бо це звірства, які навіть словами не опишеш. Те, що вони робили з жінками, з дітьми, вони просто не поважали, для них ми просто м'ясо. Це мене вразило в поганому сенсі, інакше я не можу сказати. Ну і також Маріуполь. Це драмтеатр – це те, що прям дуже за що болить. І хочеться вже скоріше, щоб визволили це місто і всі інші міста також. Дніпро, Запоріжжя, Буча – кожне місто, яке в мене взяли. Вони просто кидають куди їм завгодно, і для них люди – це просто м'ясо. Ну, від України в Європі я чекаю, що все ж таки ми станемо таким не тільки зерновим хабом, але, можливо, і технологічним хабом. Це дуже важливо, тому що у нас для цього все є. А ще я б дуже хотів, щоб нас не сприймали тільки як фортецею, якимсь фронтиром десь на окраїні Європи. І, там є якась Україна, яка нас всіх захистить. Ні, ми маємо бути повноцінним членом цього європейської родини. Нам є що дати Європі. І є що... Кожен день гине купа людей. Тобто, якщо я бачу офіційно, скільки орків вбили, мене цікавить, скільки офіційно вбили українців, але інформація, на жаль, немає даних. Всі там, де пройшлися рашисти, всі міста, вони покалічені, зруйновані, от як мінімум.